вчорашнього вечора і до 6 ранку бойовики на Донбасі обстріляли позиції сил АТО. Використовували гради, міномети, стрілецьку зброю. Крім того, терористи здійснювали розвідку у небі над Маріуполем. Збитий ворожий безпілотник, сили АТО не мають права. Наші армійці дотримуються режиму тиші, на провокації не піддаються. Та з аеропорту Донецьк наші бійці таки змусили панічно тікати терористів. Ті двічі стріляли по новому терміналу зі сторони монастиря. Загалом за добу Донбас атакували 21 раз, четверо наших захисників поранені. З танків терористи обстрілювали прилегле до литовища селище Піски. Поблизу траси Бахмутка гатили з градів. Тут концентрація бойовиків 600 одиниць особового складу та до 7 танків, повідомляють у групі «Інформаційний спротив». За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції – суттєвих змін не зазнала. Від стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначив, що по-українськи військовим стріляли зі сторони монастиря. Також обстріл зі стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. Перемир'я не діє на Луганщині. Кількість обстрілів тут зростає. Про це твердить голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, якщо у четвер позиції українських військових в області обстріляли 2 рази, то у п'ятницю 9 разів, а у суботу вже 13. Напередодні околиці села Кримське постраждали від градів. Від початку агресії тут зруйновано понад 100 будинків. Мешканці без газу. У Донецьку ніч і день минули відносно спокійно.